Мене звати Наталія Коваленко. Я артистка, вокалістка. Проживаю останні 14 років в Польщі, в Варшаві. Казка «Іван Побиван». У Надивсь колись давним-давно один страшний змій десь у якусь слободу людей їсти – та й виїв чисто всіх, зостався один тільки дід. «Ну, – каже змій, – завтра тобою поснідаю». А через ту слободу йшов один бідний хлопець, та й зайшов до того діда проситись ночувати. «А хіба тобі жити надоскучило? – питає дід. «Чому? – каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв, і це завтра і його з'їсть». Каже хлопець, «подавиться». От уранці прилітає змій, побачив хлопця. «О, це добре, – каже, – був один, а тепер двоє». А хлопець, «гляди, не подавись». Змій дивується. «Як, – каже, – хіба ти сильніший за мене? А вже ж! Який же ти сильний, я он бач!» Та взяв камінь, як здавив, так з каменя мука і посипалась. «Пхе, це дурниця, – каже хлопець, – здави так, щоб з нього юшка потекла». Та тут же взяв з мисника ворочок сиру, та як натисне, так з нього сироватка і потекла. «Отак, – каже, – дави». «Ну, ходім, – каже змій, – за товариша будеш». А хлопець йому: «Хіба за старшого?» Ото й пішли. Питає його змій: «А як звуть тебе?» «Іван Побиван, – каже хлопець. Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не вбив». Наближався обід, а змій і каже: «Ну, піди ж, хлопче, та принеси води і вола. Будемо обідати варити». Пішов хлопець. «Та куди тобі, хоч би одну ногу приніс того вола?» От він ходив по змійовій череді та й зв'язує волів хвостами докупи. А змій чекав і побіг сам. «Що ти, хлопче, робиш?» «Буду я тобі по одному носити. Я всіх зразу тобі хочу забрати». «Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш». Стяг змій з вола шкуру і поволік. От дає він хлопцеві ту шкуру. «Іди, – каже, – а тепер води повну шкуру принеси». Взяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя. Та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді взяв лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибігає змій: «Що ти робиш?» «Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й тобі приволочу». «А щоб тебе, – каже змій, – а сам злякався хлопцевої сили. Поніс сам шкуру. «Піди ж, – каже хлопче, – дров принеси. Вирви там сухого дуба, та й буде з нас». «Буду я тобі трошки носити. Якби дубів 20 заразом, то б так». Та й удав, ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідати не йде. Бо ж як піде, то змій зразу догадається, що він не такий сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то хлопець сів і собі посьорбав, та й каже: «Мало». «Ну, – каже змій, – коли мало, ну, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить». «Ну, як і ти, то й ти, – каже хлопець. А сам думає: «Ну, тепер я пропав». От як почали їсти,
а вареників стоїть бочок 20, то змій все їсть та їсть, їсть і їсть. Уже й наїдається, а хлопець все за пазуху та в штани ховає. Все ховає. Вже казанів з 20 подала, а він ховає. Як поїли, то змій і каже: «О, ну, то терез, може, ходім на камінь крутитись». «Ну, як і ти, то й ти», – каже хлопець. Змій як крутнувсь, аж вогонь пішов. «Дурниця», – каже хлопець, – «ти так крутний, щоб юшка потекла». Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них юшка і бризнула. «От так», – каже крутись. Та ще, ой, як дави!» Ну, змій вже вкрай злякався Івана Побивана. Але ще каже: «Ну, хлопче, давай хто сильніше засвище». «Та давай!» Ну, змій як свиснув, то аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та на змія і каже: «А зажмур очі, бо я як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити». Змій зажмурив. А Іван Побиван яко гріє змія тією залізякою межі очі, то аж здригнувсь. «Ой-ой-ой-ой, правду каже», каже змій, «ну, ледве мі очені не повискакували». Та вже, щоб хоч не бути з Іваном вкупі, побудував ото йому хату на одшибі, хлопець і живе собі. А змій давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. «Давай, кажуть, його спалимо». А хлопець підслухав це та десь і сховався на цю ніч. От як спалили ту хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й строшується, ніби тільки що виліз. Приходить змій: «О, що ти, хлопче, хіба ще живий?» «Та, живий, живий, тільки цієї ночі мене щось так, ніби якась там блоха вкусила». «Ну, думає змій, о, ні-ні-ні-ні, от такого то треба подалі бути». Та як дременув з тих країв, то тільки його і бачили.